Фактично є тою основою для нашого спілкування. Якщо ви заходили на цю сторінку, то ви бачили, що ми там на самому початку, коли ця група утворювалася, то ви бачили, там написано мету наших зустрічей. Мета наших зустрічей не є, а відповідно і моє завдання, не є брати в руки голку і вашою долонькою чи ручкою водити по тканині. Ми самостійні дівчатка, котрі знають, як виглядає голка і рибка, а як доказати, звідки втикніть, а отут витикніть. Але робити будете самі. Чому? Це має для мене, це є мій досвід, котрий каже мені так: Вікторія, те, що ти зараз вмієш і передаєш, чому ти так певно стоїш на своїх певних позиціях? Тому що я це до того доходила все сама. За виключенням тих випадків, що вчителем моїм була, власне, та пані Ольшанська, так все стало. Для нового молодого покоління не говорить нічого ті прізвища. Чи пані Бодна, це були наші майстрині, заслужені майстрині, народні майстрині Стрийщини по вишиттю. І зустрічалися ми, а я була такі, як ви, ті молодші. Зустрічалися ми в будинку вчителя при мистецькому об'єднанні «Хвилі Стрия». І там була група вишивальниць. І я, звичайно, так само, як ви, там були такі самі, шуміли все і знали все. А я була, відносилась до тих, котрі так не йде. Рот розкрию і все дивлюся. І ж мало того, то я ще досвід, тому я той досвід вам передаю. А мені то не подобається, мені того не хоче, мені того не треба. Поїхали в якийсь музей, я там своє розглядаю, а пані каже, та станьте чемно. Станьте чемно, бо то так не пасує. А я кажу, там не мені цікавить, я поперла до якоїсь іншої вітрини, бо щось мене захопило. Розумієте? І тому я зараз розумію, скажімо, подов життя. Я розумію, що не всі вподобання, навіть якщо воно пов'язано є із вишиттям, що ми всіх можемо в один горщик, отак, і казати, що ми робимо всі однаково, чи ми робимо все однаково. Тому, відповідно, мої пропозиції чи зустрічі, той, хто був на презентації моєї сорочки, котру я назвала Бойківська. І перша презентація моя була саме по тій сорочці. Чому вона була? Тому що розходилося, я вдарилася знайти стрийське вишиття. Тобто я шукала дуже багато і по селах, і по всьому. І в результаті в книжці одній
якоїсь академії наук, зараз воно не тримається, бо то не важне. 60-го року написаний є взірець, і там написано «Стрий». І для мене, фактично, воно було такою вихідною сходинкою для того, щоб сказати, ага, Стрийський, офіційно будемо працювати з ним. Коли я почала ще шукати, то раптом я побачила, і у вас є там вишивка Ходорівщини, якщо вона там десь є, з тих книжок. І виявляється, то є взір, котрий часто вживали на Ходорівщині. Коли я прийшла в наш музей на Олесницького, щось там було, а пані Оля Боднар так кидає таку серветку на стіл, а я дивлюся, а там той самий взір. І мене кажуть, а звідки пані Оля та серветка? Зі Сколього. Десь з Сколівщини. І я зрозуміла, що це є взірець, якийсь із нашого такого краю, розумієте, з такого регіону, я назвала його Ліщина. Чому назвала Ліщина? Бо коли побачите, то у мене є на сторінці, якщо ви зайдете і захочете ту сторіночку трошки погортати, там є дуже багато пізнавального матеріалу, котрий дійсно сформує вам уяву про те, як я йшла, моя дорога. Чому Ліщина? Тому що я навіть сфотографувала Ліщину, і вона має такі хвостики, знаєте, тут от такі, ото, що тут жовте. І всередині горішок, а тут такі хвостики. Потім воно було асоціативно було із Сколівським кошиком. В Сколівському музеї є така горішниця, вишита кимось. І пані наша Віра Дмитренко каже, пані Віра, та що ви там кажете, яка ж то сітка? Та то горішниця, люди в Сколіву ходили, чи там по селах ходили до ліс, горішниці, бо була дитина і та сіта. І я назвала її Ліщина, мені просто зручно було одним словом коротенько казати. Ту Ліщину, я зрозуміла, що вона десь є з нашого регіону, і я вирішила її апробувати. І коли я опинилася за кордоном, і мені цілком випадково, а я дещо тільки хрестикована, я віддала туди руку. Логічно. Ну то як тут? Книжку тут треба взяти. А о, тут во щось є, а може. І на одній полиці в одному монастирі мені потрапило такий стос шагідерівських рекламок для вишиття. Ну, такі, що вишивали ті подушки. І я туди і дивлюся, так я не зрозуміла, що таке, а що ж то моя Ліщина там робить. Я дивлюся, а там написано, є схема, це все у мене на сторінці, там, де я описувала той процес, як я туди йшла до тої сорочки. То, значить, там написано «Словацька вишивка». Ну, тут мене був удар нижче поясу, тому що так, в Німеччині, Лейпциг, 68-й рік, видання того журналу, і написана «Словацька вишивка», точно ота Ліщина, що у нас в Ходорові, в Сколем. Я кажу, а я не знаю, там написано «Стрий». І одним словом, це тут цікавий процес спостереження, сам процес. І коли я її зробила, то мені так видих, ну то все, вже зробила, ну і тепер сідає, і все. Вже поїдеш в Кавську, поїдеш в Великі Малі Дідушичі, будеш там збирати дані, може хтось щось. Знаєте, з чим я зіштовхнулася? Назвати зараз, якщо наші, я не є профі від вишиття, я є отак інтуїтивний народний, як то кажуть, майстер. Я є той, хто спостерігає. Тому першим ділом, що я вам пропоную, молодшим, спостерігайте. От ви сьогодні були, ви щось побачили. Ой, файне. Лишіть, пустіть його берегом. Ви не мусите відразу дертися, купувати тканину і щось вишивати. Тільки коли ви сядете за столом, десь при якомусь святі, чи з якоюсь товаришкою, ну поговорили про ціни, проговорили ще там щось, а ти знаєш, а я там була, а я там таке виділа, яке в тебе файне вишиття, а я там виділа то і то. Ви починаєте із широкої теми, виходите на вузеньку тему, а у нас в селі, і тут же ви почуєте, а в нас в селі так не вишивали, а в нас в селі було так. Тобто ми розуміємо, що колись не було інтернету. Те, що зараз ми маємо розкіш інформаційну, а коли же ж не було, і коли я хотіла вишити собі як студентка,
якусь там мати вишивану блюзочку, то я йшла до сусідки, а в сусідки був рушник. І я так, йой, яке то файне. Бо я ніде не бачила, тільки в неї. Коли я то вишила собі на блюзочку, то тепер я дивлюся, що то той взірець, котрий колись для мене був таким шоковим, його дуже багато всюди є. І починається суперечка. Один каже, що то чернігівський взір, а сусідка моя билася в груди, царство і небесне, казала, що Тернопільщина. І то така Тернопільщина, бо то села такого, такого, такого. Вона давала адреси. І наступний я роблю висновок. Ну та то, що я казала колись, як ми були там на Псуюзянок, що я казала, ну то вийшла якась тернопільська дівка заміж. Я хотіла сказати. Розумієте, десь якесь інше село і приїхала в своїй блюзці. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки за той час перемінялися тих всіх речей? Крім того, оці всі мистецькі книжки, котрі ви бачите, вони ж звідкілясь брали ту інформацію, ті жінки. І вони брали її не сьогодні, а збирали, можливо, 50-60 років. Я свою сорочку вишила, скажімо, десь 50 років назад, приблизно, там от та оця чорна моя, десь 50. А уявіть собі, що хтось збирає, і то і просто так називається, то 50. А хтось тримає в бабціній скрині, хтось щось забув, і дійсно ті сорочці 100 років. Ви розумієте, що на даний час навіть столітня сорочка не обов'язково ознакою того, що цей взір саме з цього села. Вишивка Дроговичини в основному, малиновий, не червоний, не той галстук, не ото, а малиново-чорний гама кольорів. Хоча жидачою сперечається з ними, каже, неправда, в нас теж таке саме є. Але чим відрізниться, нехай навіть та сама малиново-чорний цвіт від жидачівський, від Дроговицького, напевно, вже з самим взором. Ви знаєте, що всі взори ми ділимо на геометричні і квіткові або рослинні орнаменти. Що це значить? І ви будете відрізняти його. Першими з вишиття, я трошки може зайду з боку, першим з вишиття було, звичайно, кажу вам, з досвіду знов, і ви коли поспостерігаєте і включаєте свій логіку свого мислення, був геометричний. Чому геометричний? Тому що спочатку була тканина. А тканина тчеться, знаєте, яким чином, переплетінням. І якщо людина, жінка, мала раптом червону нитку, що вона зробила для прикраси своєї там якоїсь спідниці чи чогось? Вона просто ту нитку вткала туди, правда, і вже все, там вже вийшли дві-три полосочки. А ще, якщо ту ниточку розмістити одна вверху, друга внизу, буде зубчик. І таким чином оце ткання дало нам можливості, як сходинка, я не сперечаюся, може було інакше. Не було. Для сходинка, для зірців. Але в будь-якому випадку, хрестик з'явився у нас у вишитті з 1800 якогось там року. Я не буду сперечатися, вся інформація є в інтернеті. Читайте, не сперечайтеся, тільки все, є така пані Косміна, котра ну, вона є мистецтвознавець, але дівчатка, нехай навіть за тих 50 чи 60 років якийсь інститут мистецтвознавства чи школа в Ужгороді, там мистецький і так далі, вони кожного року випускають по 30 чоловік випускників. Всі вони пройшли оце фахове навчання. То 30 помножити на 50, то у нас би мало бути стільки фахівців від вишиття і від мистецтва, що далі нікуди. І те, що ми зараз маємо на полях Фейсбуку чи в Ютубі, це просто, як вам сказати, хтось, можливо, працює за фахом і не робить собі реклами. А у Фейсбуці спілкуються такі, як ми, котрі не мають доступу до тих митців, котрі не мають доступу до якоїсь ширшої інформації, до тих людей. І ми між собою тусуємося і теж таким чином вчимося, що зірці спочатку були
такі вишиті не хрестиком. Далі йшло, взори вишивалися дуже часто так званою гладдю. От гладь, люди добрі, якщо ви бачите в якійсь сільській сорочці чи якийсь тут вон на запасці щось, то це є, незалежно з якого регіону, воно є, може бути дуже давне. Чому? Значить, я, у нас є така, на сторіночці в мене є товаришка одна пані із Волосянки. Чому для мене є авторитетно, наприклад, Волосянка? Тому що, люди добрі, коли тут в Стрію, це було перехрестя доріг, і з усіх кінців приїжджали сюди на базар, на ринок, то одна приїхала в такому, йой, я там виділа, йой, яке то файно, а я собі спробую. А друга приїхала десь згорі, хто знає звідки, на той самий ринок чи на той самий ярмарок в Сколе, то спускалися з гір люди. То зі Сколівщини, звідти спускалися відповідно і з Волосянки, і з Ямельниці. А це теж бойки. Я колись дерлася, страшно сказала, що Волосянка, бо то є, то гуцули. Ні, сонце моє. І жіночка одна, така пані Левків, вона має ще від прабаби, коли вона виходила заміж. То, напевно, більше ніж 100 років, правда? І коли я подивилась на ту запаску від тої прабаби, то вона вишита, і колись називали то дамаст. Знаєте, таке полотно? Дамаст, воно таке було блискуче, з нього робили дуже дорогі постелі і такі обруси. Воно таке трошки блискуче було. Дима. Може бути? Може, я не сперечаюся, я говорю так. Так, із такої дими у Волосянці, розумієте? Але вона писала, що баба її, прабаба, була десь наймичкою в якоїсь пані. І та її видно з панського плеча, кусник може втягло. То в неї та запаска є вишита, власне, такою гладдю. А я дерлася, неправда, то не бойківське. Свого часу ми були в музеї в долині. Ми подивилися, що там пропонується. Там теж дуже багато давнього є. Тобто для мене ознака хрестик означає, що це є річ, котра не старша з 1800 якогось року. Тому що в неї хрестик, в неї хрестикована. Звичайно, що хрестик є набагато швидше. Ну, якщо людина набила руку і вона вже там, то вже таке питання суто технічне, так як у вас там, щоб була ліва сторона, як ви кажете, добре. А взагалі-то було вишивано різними абсолютно техніками. Я їх всіх не знаю, ніяк вони називаються. Але я розумію, там є лиштва, там є якась гладь рахункова, нерахункова, хто знає, яка там є. І я приглядаюсь до того. Тобто моя сорочка, котру я зробила оцю хрестиком, ще не означає, що я відшила той супердавний взір. Але є така одна з вишивальниць, пані Анютка Кривошей, котра той самий взір своїй дівчинці, своїй донечці переклала на оце, на таку рахункову гладь. Ви розумієте, що коли ви відшиваєте сорочку, бажано знати адресу. І я всім завжди кажу, хоч по крайній мірі від сусідки, котра була з Тернопільського району, вона там родом звідти. Тому що потім приходить така мисткиня, котра то все, ой, яка у вас файна сорочка, відмалювала, а ви живете в Стрію, і подає стрійський зір. Він абсолютно до Стрія може не мати відношення. Значить, ми маємо тут на Львівщині, на отій частині, йдеться, мені особисто йдеться про Бойківщину, йдеться мені про той регіон, де ми мешкаємо. Значить, у нас є Жидачівщина тут недалеко, у нас є Дрогобичина, і пані Надя Кузон якраз, вона дає дуже багато інформації з Дрогобицького вишиття. І далі, сьогодні не стоїть питання з техніки вишиття. Сьогодні ми йдемо вже крок далі, щоб я знову не повторювала, не танцювала з того. Йдеться про крій.
Крій теж є, може служити ознакою, одна із, значить, кольорова гама, техніка виконання і розміщення взору. Ось прошу показати свою все-таки ту роботу, що ви взяли, ваша робота. Дівчатка, гляну, що це є, що то було? Це покуття. Покуття. Дивіться, у нас є дуже гарна прижиттю, як кажуть пані Лідія Бебешко. Прошу тако передати, подивитися собі. Це є покуття. Пані Лідія Бебешко, вона має дуже багато історичних взорів, і вона розробила, опрацювала дуже багато схем. У пані Лідії можна купити окрему схему, і по її схемі можна вишивати. З нею можна спілкуватися, якщо є в тому потреба. А оскільки ми сьогодні говоримо суто про крій, то є такі певні особливості, і коли мені кажуть, вишита блузочка, котра вишита з реглану, то є українська сорочка. Дівчатка, зі старого досвіду, колись словом вишиванка називалася тільки чоловіча сорочка. Жіноча була сорочка. Сорочка без вишиття не існувала. Це значить, що була ой сорочка, та може святкова, може якась кучерова вишивка, але вона була просто сорочка. А чоловіча сорочка не завжди була вишита. І тому там, де чоловіча сорочка мала якусь прикрасу, там вона перетворювалась в вишиванку. І саме слово вишиванка – це є породження такого нашого часу, з тої пісні «Вишивала дівчина з вечора тривожного аж до ранку, вишивала дівчина, вишивала». Але нагадайте собі, будь ласка, кому вона її вишивала? Нареченому, тобто хлопці, мужчині. Мене, тобто то, що я собі вишиваю, це буде називатися «Я вишивала собі сорочку» або «Жіноча сорочка». А чоловікові, мужчині, хлопцеві це була вишиванка, щоб відрізняти від буденки і до святкової. Наступне ми маємо, що крої були теж, з одної сторони, вони могли бути характерні для кожного села інші, але був селістський станок і робив тканину 60 сантиметрів. Скажіть мені, будь ласка, ту тканину, ту нитку зробити і ту тканину на прясти зробити, для того, щоб зробити сорочку шириною 40 сантиметрів і 20 сантиметрів відрізати на шматки, то би був гріх, правда? Значить, в селі було в рамках три різні, якщо було, звичайно, що не в одній хаті був такий станок ткацький, але приблизно було 2-3 довжини в намотці тих основних ниток, було, щоб мати різну ширину. Тому ви коли будете дивитися, йдете в музей, йдете в Бачинської, чи йдете до Союзянок, там теж висить дещо. І ви коли вивертаєте ліву, якщо вам дозволять, бо треба питатися дозволу, логічно, то ви побачите, що дуже характерні шви. І я потім покажу вам зараз, вірніше покажу вам тут, що є. Так як рубчик був рубчик, то його не зрізали, а так перекидували, і так отако поверха, просто поверха отако, як ми, як то кажуть, я не знаю, підгинаємо собі спідницю, і ми собі такого підшивали. Навіть кольоровою ниткою. Чому? Тому що там був рубчик, і якщо кусничок відрізався, то він ішов під низ, заховувалось під той рубчик. Значить, приблизно воно би виглядало таким чином. Ось у мене відрізано. Будете бачити? Бачите? Ось воно відрізане. А оце у мене рубчик. Уявіть собі, що це просто друга сторона рубчика. То я її отак і тим рубчиком отут загнула. Бачите? І тепер тим рубчиком я його не зрізаю. І тепер я взяла і отак взяла його і пришила. І ви будете бачити, це типу сорочкового шва, як ото сорочки шиються, кравчині, хто знає, коли заховається якась частина. Ми не шиємо таким чином, що ми зводимо одне з другим, отак,
шили, і потім отак розводимо, так? Ні. Тобто відразу отой край ховає нам один із них. Виходить три рядочки тканини. Три. Бо один нормально занений, а зверху ще по ньому йде той, що йде з рубчиком. Я вам не пропоную ті всі експерименти, лише прошу вас, як тільки ви доторкаєтесь до якоїсь такої сорочки, ідентичної з престарою, гляньте на ліву сторону, щоб ви бачили, яким чином іде з'єднання. І якщо ви зараз захочете собі вибрати, яку сорочку я собі крою, розумієте, яким чином, треба подумати, а як я її буду з'єднувати. Тобто, як я буду ті частинки з'єднувати. Я спочатку обкидую, бачите, роблю той вкрай, ось він є край. І ось це буде сорочка, вона ще не різана. Це має бути сорочина. І значить, що я зробила? Гляньте, що як у мене то є початково, я спеціально вам принесла. Низ у мене є обкинений. Завертаю, як викінчення, заходимо в інтернет і дивимося, як можна, які варіанти може бути. Під генпрутиком? Під генпрутиком, звичайно, але то під генпрутиком є різний. Є різний, і ви собі просто... Але ви потім змережуєте, значить? Змережуємо. Цілком вірно. Бо ну, є найпростіший спосіб. Там, і я маю... ще не змережувала, не знаю. Мені здається, що це щось. Ви всі мої сорочки, я змережую. Подивіться, що я зробила. Я довжину. Ви бачите, що я зробила? Низ один, і напереді низ другий. Чому? Пояснюю. Це моя довжина, плюс трошки більше є сорочки. Ось вона. Знаєте? І я не зможу викінчити, як кажуть, на мертво. Чому? Бо я вже тут нічого робити не буду. І один бік, один, я пояснюю чому, це вже йде зараз, ми говоримо про техніку. Один бік я викінчую теж таким самим підгином прутиком. Що є добре з прутиком? Ви подивіться, я вам пущу зараз цей. По прутику, далі в сторону сорочки, можна завжди його, ну як сказати, зробити красивим. Оздобити, розумієте? Він буде тоді в ту сторону, ви можете вишивати далі. Якщо ви робите прутик три через три нитки, то у вас той взірець далі мусите робити через три. Прутиком добре робити через чотири, тому що коли ви чотири, а захочете розділити посередині, є чотири, то ви можете собі розділити потім, і у вас буде мережка. А якщо ви зробите три, то ви вже мусите цілий час давати той трієчку. Ось подивіться, як я зробила, прошу собі туди. Та сторона і та сторона. І потім по цьому ви собі можете ховати. Що можна зробити? Отут є рукавець. Один. Друсочко. Хай дівчатка. Потім подивимося собі пізніше. То йде окрема мережка, потім йдуть у ті зубочки. Пізніше? Так. То є, то, дивіться, та сторона, бачиш, дивіться, та сторона є підігнена. Так, і то все, ото є то все. А тепер я з тої сторони йду по тому і вишиваю. Вишиваю, а, все ясно. То є вишиваю, тобто я ту мережку, зір, я її втягую туди всередину. Так би мовити, в той зірець, щоб воно не вийшло, що окрема мережка. Тут во, в тих сручках. Чекали, вже зовсім інакше виглядає, бачиш? Є окремо. Вже так прикраса, свої куралики ніби. Тепер подивіться сюди. Особливість тої сорочки в тому, що ми маємо уставку. Бачите, є уставка. Ось вона. Оце уставка. Так? Але так само, як у тої пані, не відрізана уставка. Бачите, що вона не відрізана? Вона є суцільно кроєна. Таке було щось характерно не для нас, тут в нашому регіоні воно не було характерне. Тепер звідсіля пішов далі рукав. Оце називається ластовиця, так, то ви знаєте. Ластовиця потрібна для того, щоб оце не тягнуло. Ну, хочу вам сказати, знову ж таки, є такі дрібнички, ви розумієте, при кроєві і при вшитті. Рукави, щоб рукав і ластовиця, коли є, вони вам будуть сидіти майже на стані. Якщо хтось хоче дуже отаково, то відпадає. Ви з тим не бавтеся. Ідіть до кравчині, хай вона вам викроїть звичайний реглан,
І тоді на реклані ви собі розміщаєте той взірець так, як вам треба. І ось тут так само. Оце була мережка, тут є мережка. Так як отут всюди є, низ є мережка. Тут трошки більше, бо не збажано би було. Ви все подивитесь, будете мати час. Але тепер ті частинки дуже зручно з'єднувати. Всі частинки складові дуже зручно з'єднувати. Є, можна з'єднувати полтавським черв'ячком, а я собі знайшла технічно, я ще не давала техніку, але якщо на другий раз, я можу взяти велику таку вовняну нитку і показати вам, воно дуже простенько робиться. Є безуставкова, це є безуставкова. Оця одна і друга є уставкові. Подивіться, тут видно. Ви прошу вставати, дивитися, як ви собі подивитесь. Самі встанете і подивитесь. Ось це той кусочок, бачите, отой, що в мене там не вирізаний, а тут він в мене окремо вирізаний. І зроблені. Але подивіться, де? У мене майже сюди. Чому? Для чого то є? Скажу вам, якщо особливість. Я зараз сорочок не вбираю так. І мені треба брати безрукавку. Горсик. А уявіть собі, що у вас отут, отаково на долину, отаково величезна, і ви отут вся пахна, ви піднімаєте то до гори. Воно дуже негарно. І тому ви приглядайтеся на старі світлини, коли ви дивитесь старі знімки, там є з 20-го року, не знаю якого. Подивіться, як отут сидить. І подивіться, який буде пропорція крою рукава, ширина рукава. Тепер то саме, що стосується, так, то, що стосується уставки. Ви розумієте, що коли я оце зробила як ширину сорочки, ось вона в мене є. Ось, бачите, о, тканина, ото що там є. Ось тканина. А у вас там кутики не зрізані? Ні, тут не зрізані, тут зрізані. Оце я отак зробила. Тепер я беру наступні таку саму тканину, розрізаю на два, складаю два. І що в мене виходить? Рукава. Розумієте? Тобто мусило бути розумне. Безвідходне виробництво. А я що вам перед тим казала? Вже казала, що економія. Якщо були в селі два станки, а одна та сама нитка, то могли собі в одної зробити пряжу трохи вужчу, а в одної трохи ширшу. Жінки між собою логічно мінялися, але і тоді оцей кусник, він лишався. І оцей кусничок можна було додати, щоб не різати отих хвилюк. Ми ж ріжемо, ви розумієте, що я ріжу. А раз я ріжу, я покажу вам, у нас ми маємо одну таку сорочку нам принесли, котра взагалі городеньківська. Та що ми там у Бочинської дивилися. Якщо ви зайдете на сторіночку, мою цю нашу, Кутасиски, там є, наприклад, дуже гарне відео з Ютуба. Одяг Беати Островської. 1600 якийсь то рік. Я собі так думаю, ну, то не тому, ну, вроді до Бойківського, правда, до моєї сторінки немає відношення. Але я подивилась, думаю собі, чекай, ну то як всі різали таким квадратно-гніздовим способом, як я кажу, а як же ж у неї там і так вирізано, і так повирізувано. Значить, крій, про котрий ми зараз, котрий ми обговорюємо, на котрий ми звертаємо увагу, він був, я називаю то є моє, можете зі мною не згоджуватися, селянський крій. Тобто, в якомусь селі, логічно, як була кравчиня, то вона з'явилася в 1800 чи 1900. А були такі села бідні, що і не знали, що там можна вирізати. А вирізати це означало ще пошкодити тканину. Значить, раціонально люди використовували кожен сантиметр, щоб... Як воно там буде сидіти, вже інша справа. Збірка Кульчинської, де вона робила замальовки. І там є дуже багато з різних сіл, з різних регіонів. Воно і там зроблено.
тут от то, що я казала, я дозволю собі взяти таку мову, покажу. Прошу подивитися, то є той самий квадрат лінзовий, а тут ще в мене ластовиця ще більша. Бачите, що я зробила ластовицю? Тобто, щоб було трохи вільніше. Але вона не буде носитися мені під без рукавочку. Тепер ото є той самий крій, бачите, що то саме. Але коли ви подивитесь тут во, то в мене ота біла частинка, якщо хтось бачить, оце квадратик. Тут є 90 градусів. А отут, я його зрізала. Бачите? Ось він в мене навскоси. Тобто я якусь частинку зробила. Що складного є тут? Якщо я змережую, ви знаєте, як гарно, легко змережується, коли я висмикнула ниточку одну, і тоді рівнесенько є. А тут я нитку не висмикну. Тобто я мушу вже мати трошки набиту руку, і інтуїтивно, як я тут вколола, то тут маю виколоти. Розумієте, оця основа, це є дуже важливе. Наступне питання, далі з'єднується все однаково. Зараз я не говорю вам ні про горловину. У нас бойки не носили отакі от дуже великі відкриті. Це було можливо в якихось полтавських регіонах, і там де гарячо. А у нас, знаєте, ті горсики і під шию. Борщівська, я може, якщо знайдеться на другий раз, я вам принесу оригінальну борщівську, дійсно столітню. Там взагалі немає тої смужки нашитої. У той смужки там нема. А у вас буденка борщівська чи така? Ой, така... Парад. Весільна. Так, розумієте. Тепер дивіться, можна викройка. Я зараз не беруся до того, ми не йдемо. Ми оце нам наше питання, оце роздивитися і звернути на то увагу. Тут ми можемо зробити стійочку. Стійочка, ця стійка є зроблена по косій. Колись по косій не дуже краяли, з простого, логічного. Знову економія. Знову економія. Ви розумієте, що треба такого не вскоси. Воно лягає дуже гарно. Воно так вам чітко вище, нижче і так півколом гарнесенько ви його розтягнете, ви його посадите. Надзвичайно гарно лежить на любій шиї. Це є, саме подивіться сюди. Бачите, що я зробила? Фактично то є так би стійка. Оце і стійка практично, тільки я зробила її ширшу, і вийшов комір. І в мене виходить комір. І ще тут я вже свідомо робила комір. Що ще відноситься до крою? Коли ви бачили, що є оцими квадрати, з'єднували тут, то є ще так зване приєднання чи пришиття рукава по основі. Пришивання про основі. Що це значить? Якщо там у мене є виріз, бачите, отут квадрат, я вам вказувала, отак, правда? І тоді я до нього приставляю одну частинку і другу. А тут я її так не приставляла. Я розтягнула отого, і оце в мене дольова нитка. Рівно. Тут є рівно. Де буде складність в цьому місці? Логічно, складність буде тут з'єднати, бо тут є кут, а ви його розтягніть на ту лінійку. Це трошечки, але якщо хочете мати бойківські збрижі, збиронки, то чим більше тканини отут, тим гарніші брижі. Дивіться сюди, як я зроблю вузенький рукав, чи вдасться мені зробити такі брижі, як тут? Ви розумієте, з тканини не стає, не стане тканини, щоб було зморщення. Але як я зроблю тканину, щоб була зморщена, тобто широкий рукав, то у мене знову рукав сідає аж от сюди. І виходить мені, що в мене та маленька є такі, котрі маленька ластовичка. Дивіться, порівняти ту ластовицю, от розмір, 10 на 10, і оту ластовицю. Розумієте, різниця у крої, оце воно є. Я не беру зараз, не розмовляю. Тут теж є брижі і вишиття по брижах. Отут, я вам говорю просто на що звернути увагу, ви будете приходити, підійдете собі, подивитися, що і як. Пані Кіт казала так,
Бойки все вишивав. Характерно для Дрогобичина. В тому місці мало бути вишиття. Бойки. Закарпатця ж не вишивала на заспульне і так далі. Так, але там справа в тому, що були, як вони називають, я ж не сперечаюся, не знаю, хто куди заміж вийшов. Хто пішов куди? Так, чи не, хто в невістки пішов. Але вона завжди розказувала так. Бойки казали так, слава Україні, героям слава. Ага, було так. І коли вони піднімали руки, або слава Ісусу Христу, там ще там щось, коли вони піднімали руки, то тут мало бути гарно. Розумієте? І ось тут, якщо ви подивитесь, то її такий варіант трошечки, я так собі, з метяком. Тобто, ніби тут не видно. Правда, тут змережили кольором чи що? Ні, то є вишиття. Нормально вишите. Там є вишите, нормальне вишиття, нормальне зірно. Ви скажете, де я там буду вишивати, як мені тут все одно не видно, правда, під низом? Ні, то сі розходило в тому, щоб так підняти руки і можна було так сказати. На що звертайте увагу? Де розміщено? Як густо воно вишите? Львівське вишиття, галицьке вишиття, от той регіон, де ми там приблизно. Знаєте, в чому є особливість? В запасках? По запасках видно. Три ряди різних зірців. Бойки. Три ряди різних зірців. Той бойки. Далі. Що ще може бути? Бо вони не могли вибрати, котрий ліпший. Через те, що всі на рукавах. Одні із таких цих, ви деколи побачите, ми з сьогоднішньої позиції, я скажу, щось не ліпимо собі на рукави. Один ряд, другий якийсь зірець, третій пропустили, третій зірець. Мені то не подобається. Я вже починаю бачити, як там, а хто зірець тут, а тут елемент зірця сюди дала, а там повторила дзеркальну, і воно вже так мені якось інакше виглядає. Вони шили просто всі три різні, могли різними кольорами, різні взірці, і це було характерне для нас. Львівщина, Бойківщина. Але ще одна дуже дрібонька риса, на котру ви зверніть увагу, як ідете в музей. Дуже давні ігірські, більше так звані закарпатські бойки, вони мали вишиття от не отак уставка, як ми з вами тут помаємо. Бо взорю, я собі то так зробила замість зору. Чи отут, бачите, отут воно є. А вони шили тут, зверху вниз, у ту частину вишивалося вертикально. Це було характерне місце розміщення отих закарпатських бойків, до речі. Далі, отут. І тому, коли я робила свою бойківську, подивіться, де в мене на уставці є. Тепер розумієте, що я не так мені сіхтіло, тільки я пробувала відтворити, ось оця полосочка. Я пробувала відтворити те, що характерне для Бойківщини, оцих наших, нашої місцини. До речі, тут на тій сорочці у мене є взірець, котрий опрацьований, він є опрацьований, тобто кольорова гама трошки інша. В Австрії, у Відні є музей нашої Бачинської, де вона збирала всі, вона, все є на сторінці моїх котасків. Шукайте, відкривайте і рейтеся так, як я там пропоную. Я не пишу все на сторінці, я кажу дивіться. Я кажу відкрийте і шукайте далі. Тобто від людини залежить. І є в Відні музей збірок її, де вона давала відшивати жінкам з різних регіонів, і вона то збирала. Так ось там є один з її збірки, є одна така техніка. Я її з тої картинки з Австрії собі відфотографувала і довго коперсалася, щоб знати, як воно робиться. І я скоперсала його. То є один із взірців, тобто техніка виконання, котра є цей. І єдине, що мене питають, що ти тут обліпила червоне з зеленим, а воно тут твого ніби не в'яжеться. Але коли я вишивала ту сорочку, цілий час по радіо звучала у Юлузі червона калина. Без уставкова, це вже я сама тут дов'язала, бо мені бракувало. Уставкова, і це є Буковинська церква. Це не наша.
Але подивіться, немає збирок, бачите? І тут квадратно повністю у наших регіонах просто квадратом не вишивалося, ніби не вирізалося. Ми говоримо про крив. І тут є ще один з варіантів, то, що я називаю безуставковий крій. Бачите, без тут немає ні уставок, нічого, просто. І такий, то так, якби частина... Як гоніш. Так, цілком вірно. Якби мені хотілося, якби то було вужче, я сюди вставляю клинець. І у нас виходить така... Тут навіть, зверніть увагу, я не давала призбирок. Тут такий експериментальний був варіант. Чому? Тому що я вчилася на тій сорочці робити брижі. Тобто, якщо ви хочете собі щось вишити, дівчатка, добре подумати. Перш ніж я буду краяти щось, перерити дуже багато, помацати, подивитися. І єдине, що ви можете зробити дійсно для початку, це є оце закінчення мережевне, щоб потім найпростішим способом, по крайній мірі, з'єднувати оті частини. Вам лишиться тільки обійти оцю пазуху, навчитися як зробити, як отут зробити, призбрати, у вас буде пусник матерії великий. Хочете отой такий багато, щоб було, тобто по тій нитці, чи хочете таким, як оце, подумайте собі, який із них. Цей сідає краще, а роботи трошечки. Дуже багато залежить від форми особи, від об'єму тут. Коли ви робите отаку сорочку, завжди крається по найбільшій ширині. Якщо у вас такі вогруди, то значить ми йдемо по грудях. Перш ніж щось робити, беремо стару штору, знімаємо мірку, малюємо на папері те, що ми будемо малювати, а тоді ріжемо. Причому ріжемо різні варіанти. Тобто є якісь особливості, на котрі ми мусимо звертати увагу, коли ми кроємо, на особисті. Якщо хтось каже, що існує мірка, тобто 25 на 30, все, прошу дуже. Ви знайшли в інтернеті 25 на 30, беру старе простирадло, ріжу 25 на 30, з припусками там 5 сантиметрів, нехай навіть на тих пів сантиметра на цей, зробила, зметала, поміряла. І тоді ви будете бачити, не стає вам щось, і ми приходимо знову чи сюди, чи в інший локальний цей місце, ми приходите і ми... Я вам кажу, де є ваш ґант, де я розміщаю взірець. Бачите, що я роблю? Я взірець почала шити при певній умові. От край я зробила. Він буде в мене йти сюди наверх. Тут буде з'єднання. А тут я ще не знаю, що мені сі схоче. Тут буде такий в мене рукав, тут я ще не знаю. Я оце ще не обкидую. Значить, я зробила отой верх. Отако складаю його разом, беру олівець і малюю тут рівненьку лінійку. Для чого? Середину. Сцентрувати рукав. Сцентрувати рукав. Якщо у вас є взірець, котрий є симетричний, то я починаю, завжди дивлюся на той взірець, де там є середина, і я починаю його вишивати з середини у сторону. Чому? Дивіться, у мене взір був дуже гарний, і в мене він отут зупинився. Дуже добре. Якраз у мене дав край свій там гарно. А в мене є взір, котрий я ще отут, він мені закінчується. І я коли починаю тут щось опрацьовувати, ви розумієте себе? Mm-hmm. Значить, для того, щоб цього не було, краще мені зупинитися на піввзорі тут, не додаючи його до кінця. Крій. Дивимось тепер на екран. Я попробую, довго не говорячи, вам просто показувати те, що є. Дівчатка, що то є? Дивіться, тепер будьте ласкаві на екран. Це рукав. Те, що я вам казала, оце я обходжу зараз. Бачите оце? Це Дрогобицький отой. А, це Дрогобицький.
ото, що має бути вишите, бачите оце, по рукаву. А ось тут, подивіться, будь ласка, отим чорним, тут немає ніякої мережки. То є той випадок, який я вам на самому початку казала. Знаєте, завернути є рубчик, і отак вона зверху, отак вона його з'єднує. Люба техніка має право на життя. Не кажіть, що йой то неправильно. Не існує неправильно. Хочете робіть? Правильно чи неправильно я зробила ті гудзики там? Єдине що, я мушу напрямок моєї думки, то, що я мушу всередині носити. Я хочу, щоб той зір був бойківський. Я хочу, щоб той крій був такий народний. Я хочу, щоб воно було, розумієте, відтворити, щоб як хтось, я поїду там десь на Золочівщину, чи я поїду там десь, то зна, в Крим і так далі, щоб мене пізнали по моєму вишиттю, щоб це є мой, колись вишивка була підписом. Я була в одному селі, де був такий парад національного одягу. Дівчата, то там мені пояснили дуже просто. Каже, подивіться, от каже, йдуть дівчата, вони мають бант, такий зав'язаний був, як називається, запаска, і він був зав'язаний бант на правій стороні. А отут йдуть дівчата, де бант з тої запаски зав'язаний на лівій стороні. Каже, знаєте чому? Бо вони з одного села, а ті другого села. А як пішли, каже, а як приходили на танці, ну, десь там були якісь, чи гостина якась була, чи що, а хлопці чи дівчата? Хлопці приглядали до дівчат. Вони десь там збиралися, правда? То вони знали чітко по одягу, з якого села, з якого напрямку та дитина, чи йому далеко буде вести її додому, чи ні. Можете собі уявити? То так само і тут. Тут взори не є, щоб я казала, то не є, оце характерне для Стрийщини, то не є характерне чи щось таке дуже. Оце, це є моє творчість, це я так вигадувала. Далі дивимося. Це є блюзочка, сорочка із нашого музею краєзнавчого з Верховини. Зверніть увагу, що в неї немає особливості, в неї немає розпірки напереді. Ага. А то не Закарпаття? Ні. Це долина. Долина, так, вони теж скімали. Ну, очевидно, ну, по крайній мірі, то, що там пише. Ага. Зверніть увагу на Горсику, частинку Горсика, ви бачите? Він був вишитий на білому полотні, не на оксамиті, і не на вовняній на тій основі. А на якій? Просто біле таке цупке. Просто було цупке таке, саме воно було на підкладці, там ще раз його давали, щось може трохи, якесь таке, може й бавовна вже, і воно вишивалося зверху. Зверніть увагу, що той Горсик є вишитий знову таки тим. А це Горсик чи це кабатка? То, що була кабатка? Зараз вам скажу, ви знаєте, чи Горсик, чи кабатка, я зараз, мені складно сказати, тому що по всій літературі так бігають ті слова. Горсик, кабатка, корсетка, Горсик з лапцями. Серда. Ні, сердак то інакше, то є така гуня, свита і так далі, то є сердак. А то ні, лейбек. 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 Це лейбек. Ну, він є бречі. Ага. Але мову це рукав. Кабатик казали, на то казали кабатик. З рукавом. З рукавом тупу кабатик. Дивіться, ось вам, то і та сама сорочка, яку ви бачите тут поверху, ось подивіться на то брижування. То вишито поверху вже побрижу. Цілком вірно, то побриж, так само там в мене кусочок, так само вишито. Ось є одна із сорочок, котра дуже цікава. Та, що ми мали, Світлана, то, що ми мали там, що Надя міряла. Дивіться, вишиту позліва справа. Оця сорочка, от дивіться, ось той квадратну, бачите, ось такого квадратну. Гляньте, яка величезний, який величезний тут ластовиця. Бачите? Велика, широка, майже звідсіля. Тут нормально оця частинка є вузька, але вона дуже довга. Тут не сказати, що там є 28 сантиметрів, не можна, бо очевидно було особливо рядно. А ось тут, це є одна сторона, права. А ось на лівій, гляньте, що сі робить. Той самий взірець. Ось, правда? А ото що таке?
А то просто не стало ширини. Цілком вірно. Тобто люди собі давали раду. Ставили полосу. Казала, сталокували. Яка була, вона собі зробила з того, так як вона має бути. І це в неї є оце, ось воно є, я ще раз перефоторувала. Причому на одній стороні. А їй було до п'ятого, очевидно, головне, що вона могла вишити. Так мало того, то в нашій яскраві червоними дитками собі зробили. По-перше, тут воображування все одно є, правда? Тут так само коло цього теж коло шиї від рукава теж є збрижоване. Але подивіться, будь ласка, отут є основа, оце є основа, яка величезна ластка, але з'єднання, знову ж таки, ось є закінчена мережка, закінчено то, що я утворювала, але по з'єднання саме тих частин, є мережкою. Тобто ж, мало того, що вона тут зробила закінчення, вона ще й мережкою зробила з'єднання. Таких мережок є дуже багато. Варіант, є така пані, я буду поширювати свою сорочку, так що я казала, я не вийду все інакше. Може, ти справлявся на конфізичність? Яке? Вікторія Гаш, майстриня. От вона такі речі. В неї такі є. А можна спитатися, а як воно робиться? Воно так ниткою іголкою робиться, чи воно на тканині? Ні, ниткою іголкою. Нитка іголкою. Ниткою іголкою робиться. Нитка іголкою робиться. О, це Закарпаття. Дуже багато роблять в Туреччині. Нитка іголкою, Іспанія, Туреччина, там вони не гачком роблять ті всі речі, вони це роблять ниткою. Далі дивимося. Оце є той приклад, що я вам казала, тої сорочки. То, що в нас є, оце все вишите по брижу. Спочатку таке збрижоване, а потім по ньому ще оце вишите. Але тут якась тоненька тканина, правда? Ну, якийсь, напевно, я так мислила. Бо я бачила фото раніше, і мені виглядало, що там щось. Ні, ну, не домоткане таке, як то колись дуже. Таке домоткане, тільки тоненькі. Якесь дуже таке яблуко. Ось вам приклад, коли просто тканина, бачите, просто тканина. І посередині, так як оце мій кусник, взяли і вирізали чотирикутник. От просто взяли і вирізали чотирикутник. Тоді вже тут по раменах, при тому виріженні, можна робити оці взори. Це є більше Закарпаття. То не мінасі, але я вам показала. Дивіться далі на вас. Дивіться на ще варіанти. Ось тут було тобто а її не ставало в об'ємі отут. Бачите? Значить, вони дотачали отой кусок посередині. Точно так само з'єднується мережками там чи якоюсь такою технікою спеціальною. А тоді отой кусничок рівний, його розрізають на якихось пару сантиметрів. Ось тут було, як би розрізати. Ось, бачите, розрізати. Ось. І ластовицю вставляють уже в той, як клинець, туди всередині. Ну це типу як, з якою метою? Це ж як бочки вставляють. Так, це ж бочки, розширені. Так, я послухала. Оце, власне, я брату і так робила, тому що без міри. Але тому що бочок вставлялися. Ні, воно не буде кажуть вклинятися. Зараз вам скажу, подивіться, як це. Є тут техніка, яку я вам постійно говорю, що я там почала. Ось оце є з'єднання, саме простеньке з'єднання. Але вона загнула сюди, викінчила мережкою, а від мережки далі, бачите, в сторону. Зробила знову якусь таку, якийсь такий взірець. Це типу через чесницю чи що це мережка? Не грай роль. Я зараз ми беремо те, що далі ми продовжимо ту мережку на основну тканину. І тоді у нас що виходить? У нас отой шовчик, так без з'єднання. Він у нас багатський, він у нас є. Але пам'ятайте, дівчата, що така сорочка шиється рік-два. Ну, це власне, що це змереження для мене дуже довго. Немає значення, ви як зачепитесь, то вас не відчеплюють. Спати не зможу. Але воно, просто скажу так, затягує. Так воно є. То не тому, що я хочу. Ось це є одна із дрогобицьких сорочок. Оце є дрогобицька сорочка. Має характерні певні риси. Тут є, зверніть увагу на те, що вона є не вишита. В майстерні має дзвін.
це є у Львові, там де Богатинська. Вона не є пришита хрестиком. Вони відшивали. І тепер гляньте, щоб це є бойківська сорочка. По чому я прикидую? Ти подивилася і кажу, що це бойки. Навіть якщо тут з вами було нічого під манжетами заховане, то все одно ми по цьому верхньому бачимо, що воно є. Ось воно трошки ближче. А ви казали про ті зірочки, гляньте сюди, що там вишите. Сказати, що це є верховинське, не можна, тому що бойки теж мали і тут немає цього. Ще одна сорочка, гляньте сюди, ще раз, бачите, ось, оця частина, то так якби, ще раз поділена на два. Це характерно для, тут теж от призбирано, це сварка, і комірка. Я її уникаю. Це є сорочка з нашого музею, з нашого краєзнавчого музею. Тут там, що я фотографувала, ми маємо, подивіться, бачите, що? І доки вони от побачили щось схоже, і все. Усточка. Дуже низько, вона не сидить тут поверху. Вона сидить, у неї майже висить. А то щось таке виглядає, що як гестка, ні? То не кокетка, та не гестка? То не гестка, то так, просто так. Отут в тому місці, отак воду йде далі тканина туди. А то вверху, то що? То просто... А вверху оце отой такий, ото, що воно, я кажу, бойки. Ага, вони подавали такі штуки. Вишивали. І зверніть увагу, що тут є навіть вишитий гель. Бачите? Люди ховали, як могли, в різні там цятки, не знаю яким, то ми побачили. Це є Мирослави Бойків, видана книжка в Америці. Там є різні і зори, і все на світі. Подивіться, будь ласка, на той крій, про котрий ми з вами зараз постійно, я вам і наголошую на нього. Я вже думаю, що за ту годину чи більше, що я з вами спілкуюся, ви вже усвідомили о той крій, о ту особливість, в чому воно там належить. Дивіться, ось ми маємо основу, ось. Оце мене обійшло тут понад долині. Оце доверху я рівно зробила. Оце моя уставка. А оце ластовиця. Ось так воно буде виглядати. А як кроїти корбу? До комірів ми ще дійдемо, тому що взагалі до комірів є... Бачите, дивіться, що тут зроблено. Ну, може, я трошки його спробую. Ця майстриня, що вона зробила? Я пропоную тому вам взяти тако менший розмір. Не мусить бути точно по мені, але менший розмір по тому, що я там маю. І зробити отак, як вона зробила. Попробувати. Оце, що вона зробила, оце. Бачите, подивіться. Ластовиця, правильно? Оце. Тут у неї безуставковий крій. Неї уставки немає, в неї її врізало так само, як у Ліди. Бачите, що немає. І що вона зробила? Вона взяла і звідси, он, олівець. Вона взяла і сюди отого все розтягнула і пришила. Отаку роздерла і такого пришила. Що за рахунок того виходить? Дивіться, яка тут ширина. Бачите, що тут робиться? Тако. Але за рахунок того ви маєте хати збирати. Маю ширину там. Ми маємо, і тут питання буде технічне, як багато я призбиру. Тоді весь все коло довкола тут. Я ділю на три частини. Одна частина, за друга частина, і та третя частина ще раз ділиться на два. Ну, ніби на два рукавці. Щоб мені ото, що в мене тут є, війшло в ті рамки. Тобто я стільки буду призбирувати. Я не буду призбирувати ото все наперед. Взяла і кову, все тут во, а отут во сантиметр. Чи назад все потягнула, а отут зовсім нічого. Або навпаки, я все тут звела в рукави, звела, а отут у мене нічого нема. Значить, воно мусить мати певну пропорцію. І оця пропорція, то я так вам кажу, грубо говорячи, ділимо на три частини. Хто з вас в'яже светери?
Так воно, так. Як ділиться, якщо ви з горловини хочете в'язати вниз, то вони відразу вам говорять, ділите на три, так, так і так. Тоді воно тут сідає на місце. Друге питання, що коли при такому крої, котрий ви цей бачите, ви кажете, воно мені тут ось сяде. Правильно. Коли оцю сорочку свою, оцю, я робила, я перше того не знала, тому що я робила по інтуїції. Бо то, що я все розказую, то мій досвід тільки, то не є ніяка школа. І в тому місці я так і зробила. Сорок, от рівненько. І що я її вберу, а вона мені тут фоткова дори. І я так, ви кажете, комірчик? Мусив бути комірчик, бо воно мені до силу тут було. І я вже його так під сам верх і отак. А потім обрала коралі, і так під сам верх тими коралями так його тримала. Підтримала, щоб воно мені не сувалося. І так як ходила, то я не дихала в тій сорочці. Розумієте, тому що в того момента вийшло. Ні, ну то я вам скажу зараз. Коли нарешті через 30 років я побачила принцип, я до мене дійшло, чому воно так є, то я тут все спорола, перерізала і зробила по нові. І потім пішли купити собі морозник. Робіть. Так, і це є мій досвід. А вже тоді можна обговорювати, що ще. Є один із законів Всесвіту і Фейсбуку. Як тільки я починаю одну сторінку, знайшла вишиття від Вікторії Аш. Ой, переглянула її сторінку, зайшла на сторіночку, переглянула вниз її повністю інформацію. На другий день мені Фейсбук підкине цілу добірку. Не тої пані, але інші. Схожі речі. Тобто вони мені підкидують ще щось. Я знову, то мені цікаво, відкриваю, заходжу. А ще десь лайкнула, не дай Бог. Як тільки я лайкнула, значить з тої звіта Фейсбук прорахує і закине мені на першу сторінку. У мене зараз друзі, колись в мене друзі були стріянки там і так далі. А зараз у мене друзі тільки, а він Фейсбук так цікаво має алгоритм, у мене тільки зараз вишивальниці. Самі з самим вишиттям. І то я дивиться, чи у вас в телефоні налаштовано вимкнути ідентифікатор голосу, тому що все, що ви приговорюєте при вашому телефоні, потім не має значення, що ви відкриєте, чи Facebook, чи ви відкриєте Google, вам буде давати те, про що ви говорили. Тому в своїх налаштуваннях перевірте, чи вимкнений ідентифікатор голосу. Ой, то дуже добре, дякую. То так в мене бо він слухає все, що ви говорите. І то так думаю, він працює, що Пінтерест. А ви знаєте, що мені дуже сподобалося, я зайшла якось на Пінтерест в сторіночку із питаннячком «Бойківське вишиття». Я там поглянула, не дуже, через тиждень на мою пошту почало вводити бойківська сорочка, бойківське вишиття, ще якісь там бойківські прикраси. Я собі думаю, дивися, навіть пальцем не рухнула, а я тепер все маю те, що мене цікавить. В будь-якому випадку воно починає приходити до мене саме. Значить, то є принцип, між іншим, Фейсбук не такий мудрий, але це є принцип Всесвіту. Як тільки я починаю чимось цікавитись, до мене Господь приводить таких людей, з таким напрямом думки. Цукерберг. Я Цукерберг на Фейсбуці, а я спілкуюся без Цукербергу. Як скажімо, такий приклип, це є те, що називається випадковість. І я кажу, зустрічаюсь з ним, ну і ти знаєш, а так випадково сталося, ой, я зайшла там в крамницю, а там таке. І оце слово випадковість, воно завжди включається тоді, коли в мене є напрямок думки, коли в мене є напрямок волі. І тоді вам просто довкола вас починає по тому самому принципу з'являтися люди, речі. У нашому музеї є журнали «Нова карта» 1920 року. І в тому журналі «Нова карта», до речі, там такий панос з таким вишиттям. І хочу вам сказати, сестра Олени Курчицької є, у мене на сторінці є, де вона, в тому, що я не називаю, я не знаю, хто то називається. Кабатик? Так, власне, я там Шучицька
сорочку, я тут почула і побачила. Біла, так як сорочка, тільки полотно трохи цупкіше. Точно так само шито квадратним способом. Тобто тільки рукав трошечки тако навскоси, тобто не призбраний, а так навскоси. А звідсіля вставлені клини. І воно біле, все довкола делікатно скалює. То не є нинішній день, але то така елегантність, що мені дух сперло, і я вирішила, що мені треба змарніти. Мені трохи треба зняти зайві жаль. Бо страшно хочу у таке, то є така, тут настільки, то така елегантність, то є страшна елегантність. А ця Леся Українка, вона коли була в Відні, ну ми собі не уявляємо, що Леся Українка у нас така дуже бідна, нещасна, так наше поняття. І вона коли в Відні з'явилася десь там на якомусь опері, і вона вирішила там трохи їх шокувати. І вона прийшла у вишиті тонкій вовняній, це була вовна, сорочці вишитий білим по білим. А спідницю мала, так як тоді носили, тафтову в клітинку, чемку. То потім писали всі газети в Парижі, що вона шокувала віденське товариство своїм вибірковим вигляду домовленого. А сварилася зі мною пані Вишенська і казала, що ви того, пані Віта, робите? Казала до мене пані Віта. Що ви того думаєте? Що ви того вишиваєте? А я вишивала і любила чомусь. А потім виявилося, що це не тільки Полтавська. У нас Снятинщина вишиття білими низками, то є снятинське вишиття. Воно характерне для якогось регіону. Ми не знаємо, чи приїхала з Полтави, чи вийшла заміж туди. Причому снятинське довбане, котре ніде більше довбане не робиться тільки там в Снятині. Ну, у нас воно не характерне. У нас то, що ми маємо, то в основному хрестик. А що значить довбане? То така техніка. Виколювання. Типа виколювання це було, отакі обробили дерев'яну паличку, дерев'яну паличку і обшивали такі, як очко, називається головіні вічка. Я не згідна. І це снятинське, так? Називала пані Боднар покійна, вона називала це совині вічка. Чого вони перейняли зараз, всі перейшли на соловіні? Та які вони соловіні? Сова має велике кругле очко. І тому, коли вишивали таке велике коло, то було совине око. І тепер оце совине око, воно шилося не по квадратику, зрізалися, а так, значить, наприклад, через 4, тут через 4 і сюди через 4. Це було. А тепер, ви розумієте, що було там чи льон, чи то було коноплі, брався такий паличка така. І в то місце, де постійно втикалася голка зсередини назовні, її треба було видовбати. Тому називали снятинське довбане. Тобто треба було розширити ті ниточки, тому що вони не підрізалися. Якщо підрізалися, то там теж була своя техніка. Якщо ми маємо таку хрестику, я так намалюю сюди, то я якусь частину сюди, в сторони, потім сюди, в сторони. Правильно? А оці ниточки можна було підрізати. У нас виходила дірочка. Але вони настільки міцно зашиті, так забиті, тому що в основному в снятині вишивалося тою самою ляною ниткою, і той взірець був такий грубенький. Ну не було шовку, розумієте? Довбане не вишивалося шовком. І тоді... Вона така окручена філодискоза, гарні, правда, для бабони така? Ну, то вже пізніше. Тепер, а раніше було тим самим льоном. І треба було отуди запхати, оту дерев'яну паличку, і тому називалось воно довбане. Ну, по крайній мірі, те, що мені розказувала колись ця пані Боднар, то, що я вмію, то, що колись старі майстри мене вчили. І коли я отим білим почала вишивати, то пані Вишенська зі мною дуже сварилася, пані. Ну хто в нас таке носить? У нас таке не вишивають. Розумієте, не вишивають. У нас вона мала на увазі, можливо, по яківщину, можливо, той
ту частину. Вона казала: «Бойтесь, я вас прошу, не дайте вмерти нашому. Ми вишивайте те, що наше місцеве. Бо колись прийде час, і ми не знайдемо і не відрізнемо, котре є наше». А ви знаєте, що я, може би, я і не робила тої зустрічі нашої, але коли я зараз слухаю по інтернету чи читаю, ви так само, дуже багато є дописів, коли йде суперечка з пані Фаріон відносно тих української мови, чи ще там щось, і я собі так думаю, ви знаєте, якби я зберегла бабціне щось вишиття, то я б сьогодні, напевно, стояла зовсім інакше. Але був час, коли воно було, може, не модне, може, не актуальне. Мало цінності. Не мало де зберігати. Воно то не було. Ну, бабці називали, в мене мами не там. У мама моя вишивала образ. Пані Ніна Бучко, знаєш, що та спільниця. То мама, мені не було що образів вишивати 40 років назад. Був перший, в 90-му році, чи в якомусь там, був образ-календар. Отакий великий календар. І на ньому був образ чийсь, образ якогось митця, Ісус, котрий молиться на Оливній горі, коли він там стоїть на колінах і він молиться. Це був просто відтворення якогось образу, а внизу був календар. То уявіть собі, що ми не мали ні в чого. Мама що зробила? То були перші. Вона взяла цю кальку, взяла папір і вона відмальовувала по грамулюшці це. Відмалювала, поставила на клітинку сама і вишила. І отой отакий великий образ у нас в хаті. Скажіть мені, будь ласка, мама померла. Я логічно всі ті іконостас той мамині позбирала, куди його діти. Є люди, котрі дуже тішили, що мали мамине вишиття. Я їм подарувала. І ось оцей один образ, він лишився. Тільки тому, що сказав бабці нині, того лишили, сказав мій син. Я би була точно так само, як і всі решта мамині образи. Пороздавала в люди, віднесла в церкву, подарувала якомусь ксьондзові. Тому що немає воно в мене місця. А тепер собі уявіть, що це я тепер. А що було раніше? Мало того, то ще раніше, наприклад, не маючи можливості що відшивати. Ви бачите, як ті образи, чи там ті кісті вишиття, воно таке, я не знаю, як сокирою вишити, великим хрестом. Воно там не зводиться, рисунок не зводиться, там десь листочок загнувся, не знати куди. І ви на нього дивитеся з сьогоднішньої позиції. Ми дивимося, які вони такі, куди я його там поставила? Чи та серветка якась така, чи та штора, що я тут у штору вішити, не знати куди. Але я хочу сказати таке інакше, що ми сьогодні дуже не придаємо значення словам. Коли я кажу «оберіг дівчата», то я маю тут мати в голові, що таке оберіг. Як той образ є для мене, я трясусь пам'ятю моєї мами, він буде для мене оберегом. А тепер уявіть собі, що я вишиваю сорочку, наприклад, своєму внукові. Діду, чую, воно там брало гарно, воно буде там гарненько, щоб воно гарно цей вод. Ще там щось. Вітали, він там раз брався чи два, а каже, я кажу, ой, там от сорочка, милі сорочки виріс, треба буде, напевно, або продати, або комусь подарувати. А Ліска каже, ні. Він в тому йшов перший клас, хай лежить, може його діти вберуть. І ви знаєте, мені... Значить, можливо, і я, коли вишивала то, вклала туди, щоб воно було комусь добре. Не мені я, коли завишиваю тепер, вчуся. Ви ж ти комусь життя. І ви знаєте, що воно спрацьовує?